Доброго дня вам! Восени у багатьох подолян часто і несподівано виникає головний біль. Виявляється, причиною можуть стати самі ліки. За висновками вчених, знеболюючі препарати можуть провокувати біль у голові. Парадокс. Але що більше ліків ми п'ємо, то більше шансів у нас захворіти. Що робити? Знайти альтернативу лікам. Це може бути масаж шиї або спинного відділу хребта, релаксація, йога, дихальні вправи та медитація, або, скажімо, мед та продукти бджільництва. Словом, вибирайте метод до душі і навчіться дослухатися до сигналів свого організму. Він підкаже вам вірний шлях до зцілення. Війна на Сході – то не лише смерть і каліцтво військових та мирних жителів, а й понівечені долі людей. За даними експертів, під час бойових дій на Донбасі зникли безвісти більше тисячі осіб. До різних організацій, котрі займаються пошуком цих людей, долучився і Червоний Хрест. Нині одна з найбільших громадських організацій світу з'ясовує долі майже 400 українців. Надовго запам'ятається матч між національними футбольними збірнами України та Республіки Білорусь, що відбувся у Львові. І не лише тому, що цей вид спорту особливо популярний у нас. Благородний вчинок здійснили українські та білоруські футбольні фанати. Здали кров для поранених бійців у зоні АТО. Після обстеження цієї крові її передадуть для потреб Львівського військового госпіталю. Щороку другої суботи вересня відзначаємо Всесвітній день надання першої медичної допомоги. Для України з часів Майдану і протистояння на Сході ця проблема особливо актуальна, бо на війні зазвичай чекати на поміч швидкої та рятувальників годі. Треба самотужки спасати себе і товариша, часто густо навіть під кулями перев'язувати скривавлені рани, зупиняти кровотечі чи робити штучне дихання. Тож наступний сюжет зацікавить людей, які попри паніку і страх, за лічені секунди вже сьогодні можуть чи зуміють завтра надати першу долікарську допомогу пацієнтам. Не панікуйте. Ось головний принцип першої медичної допомоги. Тому якщо ви стали свідком нещасного випадку, завжди зберігайте спокій та здоровий глузд. Найперше, що ви мусите зробити – припинити дію загрозливого фактору, себто води, вогню, холоду, електричного струму, термічних уражень. Перевірити життєво важливі функції потерпілої людини. Якщо є змога, перенесіть її у безпечне місце. Оцініть стан хворого та власну безпеку і дійте. Зупинка кровообігу – це найзагрозливіший стан, який трапляється в нашому житті. Що ж таке зупинка кровообігу? Як її встановити? Перед тим ми маємо усвідомлювати таку річ, коли у нас пацієнт свідомості, а коли у нас пацієнт без свідомості. Коли ж у нас пацієнт свідомості, він на наше звернення реагує. Коли пацієнт без свідомості, він на наше звернення, тобто на мовний контакт, не реагує. Якщо ж ви побачили людину, наприклад, на вулиці, ви маєте до неї підійти і це все встановити. Пам'ятайте про власну безпеку. Про що саме? Ви маєте підійти до нього, до даного пацієнта, ось як зараз продемонстровано. Лише тоді ви можете звертатись до нього як і на мовний, так і фізичний контакт. Тому що, згідно статистичних даних, доволі часто це є пацієнти в стані алкогольного сп'яніння, які можуть нанести вам тілесні ушкодження. І так, коли у нас пацієнт без свідомості, а ми вже встановили, він не реагує на мовний та фізичний контакт, ми маємо перевірити, чи пацієнт дихає. Як же ж перевіряється, чи пацієнт дихає? Ставите свою руку, тобто ладонь, на грудну клітку і спостерігаєте, чи піднімається грудна клітка. Якщо ж вона піднімається, пацієнт у нас дихає. Якщо ні,
значить пацієнт у нас не дихає. В такому випадку, якщо пацієнт у нас без свідомості і не дихає, ми повинні розпочати реанімаційні заходи до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Перед реанімаційними заходами ми маємо покликати на допомогу оточуючих і викликати бригаду екстреної медичної допомоги. На що звертає увагу? Вас запитає оперативний відділ, тобто диспетчер оперативного відділу, згідно алгоритму, перше запитання – що трапилося? Абонент повинен дати чітку відповідь – у нас пацієнт без свідомості і не дихає. Друге запитання – диспетчер запитається – яка адреса? Хотілося б, щоб в даному випадку абонент чітко говорив, яка адреса, де знаходиться той чи інший пацієнт і де надається допомога. Не нашкодь. Так гласить давня лікарська заповідь. Тож, якщо ви не впевнені, що не заподієте шкоди необережним втручанням чи невмілими діями, краще не робіть їх. За даними ВООЗ, майже третина осіб, які загинули внаслідок нещасних випадків, могли б бути врятовані, якби їм своєчасно і правильно надали першу долікарську допомогу, надто коли йдеться про заходи реанімації. Треба підійти до пацієнта, як зараз продемонстровано. Ваша права ладонь повинна лягати на ділянку живота, як продемонстровано, третій палець на відстані пупка. Друга ладонь ложиться в яремну впадину, як продемонстровано. І ось бачите, великі пальці є точка стикання. Ось це є місце для проведення непрямого масажу серця. Після цього складаємо обі ладоні в замок і починаємо проводити натискання, тобто компресії грудної клітки з частотою 100-120 за хвилину, глибиною 5 см. Що би хотілося б звернути увагу? Непрямий масаж серця проводиться під тиском грудної клітки. Верхні кінцівки не повинні згинатися. Якщо ось так буде проводитись непрямий масаж серця, це є ефективним. Штучна вентиляція легень до приїзду екстреної медичної допомоги не стоїть на першому місці. На першому місці стоїть проведення ефективного непрямого масажу серця. Чому? Тому що, згідно статистичних даних, при правильному проведенні непрямого масажу серця буде достатня кількість поступати кисню до головного мозку. Друге, чому? Тому що ми не знаємо, які пацієнти у нас на вулиці, щоб не інфікуватися, про ту власну безпеку, щоб, надаючи допомогу одному, ми можемо захворіти на якесь захворювання, проводячи штучну вентиляцію легень. Це ми розглянули, коли у пацієнт у нас з зупинкою кровообігу, що треба робити. Окрім цього, ми розглянули, що це на вулиці, але бувають такі випадки, що це ваші родичі і в квартирі, і сталася зупинка кровообігу на дивані, в кріслі. Тому в даному випадку треба пам'ятати, що проведення реанімаційних заходів, тобто непрямого масажу серця, повинно проводитись на твердій поверхні. Якщо це сталося на дивані, ви маєте положити даного пацієнта на підлогу, на тверду поверхню і проводити компресії грудної клітки, як уже показали. Слідуюче, ми показали зупинку кровообігу, але є пацієнти, які у нас без свідомості, тобто на мовний та фізичний контакт не реагують, але дихають. Що в даному випадку ми повинні пам'ятати? До приїзду бригади ми бажано, щоб хто викликає швидку, надав таку допомогу. Яку ж саме допомогу? Ми повинні стабілізувати положення тіла даного пацієнта. Як проводиться стабілізація положення тіла даного пацієнта і чому вона проводиться? Тому що якщо ми це не будемо проводити, то може настати внаслідок западання язика зупинка дихання. Підійдіть, будь ласка, до пацієнта. Коли ви підійшли, найближча рука, яка біля вас, ви її маєте підняти доверху. Другу кінцівку –
тильну поверхню кисті прислоніть до щоки. З цієї ж сторони нижню кінцівку зігніть якнайкраще, якнайбільше зігніть. Ваша ліва верхня кінцівка фіксує лодоню даного пацієнта, друга кінцівка фіксує нижню кінцівку. І на 1, 2, 3 перевертається даний пацієнт. Лише в такому положенні не буде западання язика, і це є стабілізація положення тіла. Часто у людей можуть з'являтися судоми. Це буває з різних причин. Жар, електрична травма, епілепсія, гіпотонія, атеросклероз, перевтома, переохолодження, нестача деяких вітамінів, а також вагітність. У жодному разі не варто класти до рота ножі, гребінці та інші тверді предмети. Якщо ж ви виявили пацієнта в стані судомного нападу і ви один, покличте, будь ласка, на допомогу ще одного когось оточуючого. Ви або оточуючий стає в ділянку голови, фіксує дану голову і повертає на бочок. Другий оточуючий піднімає верхню кінцівку, яка найближча до нього. Другу кінцівку, тильну поверхню, присклоняє до щоки і піднімає нижню кінцівку. І на раз, два, три перевертається даний пацієнт в стані судомного нападу. Повинні ми зачекати, коли припиниться ось в такому положенні судомний напад. Згідно статистичних даних, це триває десь 30-40 секунд. Далі, що би хотілося звернути увагу, що не потрібно тормосити даних пацієнтів після судомного нападу. Це є нормальний фізіологічний стан, коли вони після судомного нападу такі, як ніби сонні, стані сомноленції. Пройде час, і вони прийдуть до тями. Якщо ж не приходять до тями і судомні напади повторюється, тому до приїзду бригади потрібно двох оточуючих, щоб стабілізували постійно ось таке положення. Трапляються випадки, привид до виклику подавився, тобто стороннє тіло. Що ж ми маємо робити до приїзду бригади екстреної медичної допомоги? Ми маємо підійти до пацієнта, лівою рукою поставити свою лодонь в ділянку епігастрія, тобто на живіт. Попросити пацієнта нахилитися вниз, кут нахилу має бути 90 градусів, свою другу ладошку ставити між лопаточний простір і робити 5 ковзних поштовхів. Звертаю увагу, поштовхи мають бути трішки сильніші. Якщо ж чужерідне тіло не випало, ми маємо свою лодонь з'єднати в кулак і поставити в ділянку пупка, в ділянку епігастрія, обнявши даного пацієнта. Другу лодонь накрити даний кулак і зробити 5 сковзних поштовхів доверху. Ось так проводиться ліквідація чужерідного тіла. Людина може прожити без кисню 3 хвилини, без води 3 дні, а без бджіл 4 роки. Принаймні так вважав Альберт Ейнштейн, розмірковуючи над проблемою продовольчого голоду на планеті. Нинішньої зими, коли на пасіках вимерло чверть поголів'я, впору згадати пророцтво геніального ученого. Нема бджіл, нема запилення, нема їжі, нема людини. Тому бережімо крилатих трудівниць. Саме вони збільшують майже на третину врожайність багатьох сільськогосподарських культур. А ще дарують нам мед, природні ліки від стане дух. У поєднанні з цілющою силою лікарських трав він творить справжні дива.
Кульбаба – квітка сонця, що увібрала не лише красу і велич небесного світила, а й містить майже половину хімічних елементів таблиці Менделеєва. Її здавна ще називають еліксиром життя, який має болезаспокійливу, жовчогінну, протизапальну і тонізуючу дії. Рослина багата антиоксидантами, що оберігають нас від діабету і раку. Казалось би, проста рослинка – кульбаба, яка росте на галявинах. І другий раз ми її скошуємо, стараємося позбавитись на городах, щоб вона нам його не засмічувала. Більшість людей за кордоном її, наприклад, культивують, вирощують як лікарську рослину, застосовують її в харчуванні. Нашими фірмами розроблена така лікувальна рідина, як фітосироп кульбабовий. Значить, на основі меду і кульбаби. Він застосовується для лікування печінки і жовчних шляхів, а також при каменевій хворобі жовчного міхура. Саме головне, що для нього не треба особливих якісь умов. Вона п'ється просто з чаєм, додається до чаю як пищова добавка. І я рахую, вже використавши її також і на своєму досвіді, хочу сказати, що вона дуже корисна для людини. Ми забуваємо, що ці всі лікарські рослини, які ростуть, вони повинні бути донесені безпосередньо до нашого організму, до тих органів, які ми хочемо вилікувати. А самим кращим носієм є мед. Це, щоб ви всі знали, спокон віков мед був найкращим носієм всіх ліків в організмі людини. Тому що він найшвидше засвоюється і найшвидше доносить його туди, куди потрібно нашому організму. Цю квітку не випадково називають домашнім лікарем. Це чудовий засіб для зміцнення імунітету, поза як бореться ехінацея не з наслідками хвороб, а усуває першопричини. У сукупності з медом поліпшує склад крові, зміцнює бронхи та легені, сприятливо діє на пам'ять та увагу, знімає стрес і поліпшує працездатність. Вчені встановили, що чистий ехінацейний мед має радіопротекторні властивості. Це чудові природні ліки, які поліпшують чоловіче та жіноче здоров'я, допомагають нам боротися з вірусами та бактеріями, а також шкідливими звичками, тому що здатні впливати на потяг до алкоголю та тютюну. От такий фітосироп, він вже готовий до вживання, і ви можете його використовувати, також п'ючи чай раненько, в обід і вечором. Дивовижно смачний сироп із запашним ароматом меду та пікантно-гіркуватою брусничкою. Він знижує кров'яний тиск, лікує недуги печінки, оздоровлює увесь шлунково-кишковий тракт. Люди мучаться від закрепів і метеоризму. Споживаючи надмірну кількість фармпрепаратів, ми стали заручниками ліків. Не сприяє здоров'ю та довголіттю і культура харчування сучасної людини. Сахар, так само як і соль, це є біла смерть для людини. Адже застосовуючи його в бджільництві, ми бачимо, що навіть бджоли, які привикли переробляти цукор, на сьогоднішній день після переробки неякісного цукру втрачають своє життя. Гінгко білоба – дивовижне дерево, що уціліло з епохи динозаврів. Східна медицина упродовж віків використовує його специфічні речовини, які мають антиоксидантні та ангіопротекторні властивості і можуть розширювати кровоносні судини та підвищувати їх еластичність. Препарати з додаванням екстракту цієї рослини поліпшують пам'ять і концентрацію уваги, послаблюють головокружіння та головний біль, а для судин зміцнення їх стінок – це просто незамінні природні ліки. Тут присутні алкалоїди, які зв'язують усі речовини, що провокують звуження судин і неминучу появу тромбів. А ми знаємо, що хвороби серця і судин – це епідемія століття. Сироп з білоби – це рослина, яка застосовується для очищення судин. І як хто за нього читав, і на сьогоднішній день за нього дуже багато пишуть, вона має дуже багато великих корисних речовин для організму людини. Чорна бузина регулює діяльність кишківнику, виводить радіонукліди та солі важких металів. Укупі з медом використовують цей засіб у лікуванні цукрового діабету, артриту, хвороб шкіри. В
Втім, корисна лише оптимальна доза бузини, позаяк ця рослина у певних пропорціях може бути отрутою. Ну, ви всі знаєте, що в народі бузина використовується для стабілізації кров'яного тиску в організмі, а також для наших судин. До речі, це велика проблема. Сьогодні всі серцеві захворювання, всі пов'язані іменно з тим, що наші судини відказуються працювати так, як це належно. Здоров'я з лісу – справжня комора вітамінів та мікроелементів. Так називають цю ягоду темно-синього кольору із приємним кислувато-солодким смаком. У сезон чорниці варто наїстися досхочу чи заготувати її на зиму. Антиоксиданти, яких так багато у цих ягодах, покращують пам'ять, зберігають гостроту зору, зміцнюють судини і серце, покращують обмін речовин. Споживаючи цю лісову смакоту, можемо в рази знизити ризик інфаркту міокарда та утворення тромбів. Світосироп з черніки. Ви знаєте, як тяжко цю черніку збирати другий раз, тому що це тисячі комарів, які обліплюють людей, які її збирають. Але ця черніка дуже корисна для нашого зору. Вона поліпшує наші зорові органи, тобто очі, і вона вже готова до використання. Чому б матерям, та й самим тим дітям, які користуються великий час комп'ютерними іграми і всіми іншими, чому б їх не взяти і не використовувати для того, щоб не сідав зір у дітей? У холодну пору року, в період сезонних застуд та епідемії грипу, мед, настояний на хвої, вкрай необхідний у вашій домашній аптечці. Ця смакота містить аскорбінову кислоту, комплекс мінеральних речовин, які зміцнюють імунітет людини та допомагають нам боротися з бактеріями та вірусами. Хвойний сироп – це сироп, який відповідає чи виліковує всі хвороби, які зв'язані з легенями. Адже ви знаєте, що хвойний пилок і сама хвоя, вона дуже корисна при захворюваннях легень, бронхіальних, астмах і всьому остальному. Це сироп готовий до використання. Люди в давнину добре знали, що мед – дивовижна вітамінна скарбниця, а шипшина – справжній рекордсмен за вмістом вітаміну С. Утім, мед та шипшина підвищують кислотність, тому цей бальзам слід обережно пити людям із підвищеною кислотністю. Він помічний при ГРВІ, а також для полоскання рота, запалення ясен. Напій додає тонусу нашому організмові під час стресових ситуацій, заспокоює і стимулює енергію. Цей сироп ехіноцею хвойний, тобто він поєднує в собі і хіноцею, і хвою. Всі ці сіропи випускаються фармофабриками, тому ніяких тут підробок бути не може. Унікальне поєднання цілющої сили трав і меду дає змогу звільняти судини від надлишків холестерину, поліпшувати роботу нирок і жовчного міхура, підтримувати у нормі водно-сольовий баланс, відновлювати компоненти крові, імунну систему та енергетичні запаси організму. Тому якщо ви не маєте протипоказів щодо вживання меду та цілющих рослин, про які йшла мова, споживайте ліки з живої аптеки, бо бджола несе нам на крилах здоров'я. Американські вчені назвали найбільш нервову професію – це менеджер. Спостерігаючи за людьми різного віку, їх кар'єрним ростом, а частіше боротьбою за місце під сонцем, медики помітили, що цей фах вбиває у працівників найбільше нервових клітин. Набрати зайвих кілограмів, на їх погляд, допомагають такі професії – учитель, системний, адміністратор, помічник начальника, юрист, інженер, медсестра. І все ж, ким би ви не працювали, варто зважити і на фактори, які, безумовно, не додають нам віку та здоров'я. Стрес, сидяча робота, неправильне харчування. Згадайте пораду лікарів стародавнього світу. Здоров'я – мудрих гонорар. Тож бережіть себе і тих, кого любите.